Російська культура дуже периферійна і не складає чогось більшого, ніж та ж арабська чи турецька культура, чи індонезійська культура, чи багато інших. Це річ, яка практично не впливає на світ. Ну, максимум, що можемо ще сказати, це 32-мільярдний перегляд мультика «Маша і Медведь». Мультика, в якому всі мовчать і дуркують. Так? Але, по суті, нічого нормального світу не несуть. Ми не бачимо світових митців, письменників, музикантів і чогось іншого, щоб справді би впливало сьогодні на світ. Але страх їх в тому, що в Україні вони визнають це. Периферійність і навіть відсталість своєї культури. Вони бояться того, що Україна стане демократичною, розвиненою, західною країною без російської мови, без російських письменників, без того всього, що вони так натягують і розповідають, що цивілізація була б набагато бідніша без них. А цивілізація була б набагато бідніша без Західної Європи, без Британії, без Франції, без Німеччини і без багато інших країн. А без Росії світ буде прекрасно себе відчувати. Те, що вони нам накидують, що у нас дуже колоніальна культура, у нас письменники, контекст яких розуміють тільки українці. Так, звісно, ви окупували нас на 300 років. Ми мали проблеми через те, що світ ми могли пізнавати тільки в насильницькому конструкту, через Москву. Ми не могли його пізнавати, як то було до 17 столітті, коли багато українців, до речі, могли писати, читати, навчатися. Ми конкурували, ми полемізували з західними священниками, інквізиторами і взагалі митцями. Потім ми нас виключили з цього всього процесу і зробили з нас колонію культурну. Не давали нам розвивати свою мову, письмо, театр і багато чого іншого. І крали у нас багато митців. А потім розповідали, що Україна дуже колоніальна культура, от така погана. Але нічого, ми остаточно відновимося, відновимо свою мову, культуру і будемо породжувати українських письменників. І письменників, які будуть дуже сильно відчувати світ і дарувати світові свої твори. І світ буде розуміти їх і радіти, і наповнюватися. Цивілізація майбутнє буде наповнюватися українською культурою без російської. І ось це ще раз хочемо сказати, найбільший страх цих всіх латиніних і, до речі, Арестовичів і багато чого іншого, що Україна зможе. Той Вуйко, який з Західної України їхав на Майдан жертвувати заради свободу, на нього багато чого впливало. Греко-католицькі псалми, західні віяння ще з тої Австрійської імперії, морально-етичні норми українського народу, але точно не російська культура, не Достоєвський і не Толстой. Він жертвував заради свободи, тому що він відчував себе людиною, яка відчула західну цивілізацію в тому 19-му, на початку 20-го століття, і що лишилося там, на Західній Україні. І не тільки там, багато українців виходили, боролися, бо українська культура хоч була і вирвата на 300 років. Пам'ятає той процес реформації, той процес, коли ми відроджувалися з 17-го, нагадаю, століття. І ми згадаємо, і будемо чудово жити без вас. А ви плачте за тим, що ваша культура ні на що не впливає. Російська культура не створює цивілізацію. І Україна це нарешті доведе. Що робити вам, я не знаю. Ви так зґвалтували, стерли купу місцевих народів, які могли щось породжувати. Ви створили цей імперський конструкт, який знищує волю і свободу народів. Що робити вам, я не знаю. В нову епоху національних держав, свободи і конкуренції вам місця просто немає. Окрім як бути країною-шантажистом. Шантажистом, ресурсами і зброєю ядерною. Все. От і все, що у вас лишилося від вашої культури. Щось там змогли трошки перемолоти в 19 столітті через обмежену верхівку, і то, висмоктуючи з тої ж самої України, з нас, багато людей з інтелектом, так? А зараз у вас нічого не лишається, крім КГБ, нафти і ядерної ракети. І культура ваша ні на що не впливає і нікому не потрібна. А Україна стане розвиненою, прекрасною країною, сім'єю в Центрально-Східній Європі і взагалі в Західному світі, буде розвиватися, дарувати всім себе і приймати від всіх чудових теж їх культуру. І все буде добре. Без вас ви боїтеся того факту, що ваша культура померла мертвонародженою. І вона ні на що не впливає і нікому не нужна. Мальчик, ти не понял. Водочки нам принеси. Ми домой летим. Слава Україні, дорогі друзі! Хай вони кричать, гавкають, а караван буде йти.
Україна буде формувати моноетнічну, звісно, відкриту для багатьох людей державу, але українську і українською мовою. Ось таким шляхом ми будемо йти. Це наш шлях, як то кажуть в кінематографі західному. Всіх благ залишатись з нами до зв'язку. І відчуваємо страх цих ребят різних. А більше за ним нічого не стоїть. Страх – то факту прийняття, що вони давно померли. І туди їм і дорога. До зустрічі!